І знову новини у файному ранку. Вітаю всіх, хто зараз з нами. Відсьогодні не подаватимуть гарячу воду до житлових будинків у мікрорайоні БАМ в Тернополі через планову заміну теплової мережі. Про це повідомив менеджер з адміністративної діяльності і зв'язки з громадськістю «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. Ми знаходимося на вулиці Київська, 3, у Тернополі, де відбувається заміна тепломереж. Працівники підрядної фірми демонтують старі труби, яким 50 років, і кладуть нові. На даній ділянці працює 18 працівників. Зараз йде заміна тепломережі від котельні і до камери 13-ї, 21-ї по вулиці Київська, 18. Замінюється діаметр труби 720-й і 630-й. Робляться повністю реконструкції теплових камер, робляться нові нерухомі упори, заміна компенсаторів, бо стара траса відстояла вже 50 років, ніхто нічого зовсім не робив. Труби дуже в аварійному стані, так що в зв'язку з тим йде заміна теплової мережі на повністю нове все обладнання і труби і тому подібне. На відрізку кладеться 350 метрів. Дві траси, і бойлерні йдуть траси, і траси опалення. Діаметр труби, як кажуть, десь 720-й, переход на 630-й і на 530-й. Гарячої води не буде на вулицях Пушкіна, Тарнавського, Чалдаєва, Київська, Лепкого, 15 квітня, Київська, братів Бойчуків. Повідомив менеджер з адміністративної діяльності і зв'язки з громадськістю комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. Ну, як повідомлялось на нашому сайті, що з 20 числа червня місяця не буде гаряча вода подаватися від котельні по вулиці Київська, 3С. Це в зв'язку з тим, що в даному мікрорайоні проводиться заміна теплової мережі відповідно до проєктної документації. Скільки буде тривати ремонтні роботи? Все буде залежати від погодних умов, так і від можливості виконати їх в найближчі терміни. В Тернополі замінюють труби централізованого опалення за проєктом, який фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку. На заміну майже 2 кілометрів тепломереж на вулицях Лесі Українки, Протасевича та Київській виділили 53 мільйони гривень. Повідомив заступник директора «Тернопільміськтеплокомуненерго» Богдан Мийськів. До централізованого опалення у Тернополі підключено 760 будинків, майже 42 тисячі квартир, повідомив Богдан Мийськів. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. Угодою з Європейським банком на заміну цих ділянок тепломереж уклали наприкінці 2014 року. 26 квітня «Тернопільміськтеплокомуненерго» уклало угоду зі Світовим банком. Згідно з нею, мають замінити труби централізованого опалення на ще 5 ділянках. Європейський банк реконструкції та розвитку, заснований у 1991 році, це міжнародна організація, що надає допомогу країнам від Центральної Європи до Центральної Азії для проведення ринкових реформ. За добу в області лікарі швидкої 355 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 105 людей. У Тернополі було 166 викликів і 40 осіб доставили до медзакладів. Люди зверталися через розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, судоми, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лісковець. За добу у Тернополі народилося 15 дітей. У перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 9 немовлят, 5 хлопчиків і 4 дівчинки, повідомила чергова акушер Надія Жируха. І у пологовому будинку, що на мікрорайоні Сонячний, народилося 6 дітей, 3 хлопчики і 3 дівчинки, розповіла медсестра Галина Наконечна. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8:30.